2019 року друга частина випускної атестації в Одеському національному медичному університеті проходить у форматі об'єктивного структурованого клінічного іспиту або ОСКІ. Іспит у такому форматі дозволяє провести найбільш повне оцінювання професійної компетентності випускника, його спроможність вірно прийняти рішення щодо застосування того чи іншого методу діагностики або лікування в певній клінічній ситуації та продемонструвати своє володіння цим методом. Іспит проводиться за розкладом. Кожна група студентів приходить у вказаний час. Перед початком іспиту студенти переодягаються в медичний одяг. Усю одежу та власні речі студенти залишають у спеціально обладнані індивідуальними шафами роздягальні. Протягом іспиту заборонено використання будь-яких гаджетів, які теж залишаються в роздягальні. Іспит починається з реєстрації, під час якої студенти отримують індивідуальні маршрутні листи, в яких вказана послідовність переміщення між станціями, яка є індивідуальною для кожного студента. Після реєстрації студентам ще раз нагадують правила проведення іспиту. Під час іспиту проводиться постійний відео- та аудіозапис всіх відповідей студентів, про що їх повідомляють перед початком. Завдання, які надаються студентам під час іспиту, максимально наближені до реальних клінічних ситуацій і дозволяють оцінити не тільки знання та вміння студента, а й надають додаткову інформацію щодо його готовності працювати лікарем. Іспит проходить за чіткими затвердженими правилами у спеціально обладнаних для цього кімнатах – станціях, які імітують ті чи інші приміщення лікарні або поліклініки. Відразу після оголошення правил іспиту студенти по голосовій команді електронної системи йдуть кожен до своєї першої станції відповідно до маршрутного листа. Перед входом на кожну станцію розміщено короткий опис ситуації, з якою вони зіткнуться всередині станції. Починайте виконання завдання. З дзвінком та наступною голосовою командою студенти входять до станції. Там вони мають хвилину на ознайомлення з повним текстом завдання. Після ознайомлення студент має 5 хвилин на вирішення задачі та виконання завдання. Оцінювання студента відбувається протягом виконання завдання. Для цього екзаменатор заповнює електронний чек-лист, в якому покроково реєструється вірність виконання певних алгоритмів. Для проведення іспиту обладнано 3 типи станцій. Перший тип – письмова станція. На цих станціях студент отримує завдання, відповісти на які треба у письмовому вигляді. Кожну відповідь необхідно також промовити вголос для відеофіксації. Другий тип – станція з практичними навичками. На такій станції студент повинен продемонструвати свою здатність надавати медичну допомогу відповідно до певного алгоритму. Наприклад, провести серцево-легеневу реанімацію. Третій тип станції – комунікативні навички. На таких станціях проводиться оцінювання здібності студента до спілкування з пацієнтом. Завдання включають з'ясування скарг, збирання анамнезу, обстеження хворого або сповіщення хворому поганих новин, наприклад, про відсутність ефекту від лікування, припущену лікарську помилку або вперше встановлений діагноз раку з дотриманням конкретних протоколів та алгоритмів. На відміну від 2 попередніх станцій, на такій станції екзаменатор спостерігає за спілкуванням дистанційно зі спеціально обладнаною кімнати. Залишилась 1 хвилина. За хвилину до вичерпання часу на виконання завдання лунає голосове попередження. Після завершення часу на вирішення завдання студенти мають 1 хвилину на перехід до наступної станції. Іспит складається з 12 станцій, на яких студенти отримують оцінки з 5 дисциплін. Підрахунок балів проводиться автоматично електронною системою. Відразу після закінчення іспиту для оголошення оцінок студенти переходять до зали дебрифінгу. Студентам оголошують їх оцінки як за окремими станціями, так і за дисциплінами. В разі, якщо студент вважає, що оцінювання відбулося необ'єктивно, він має можливість подати заяву на апеляцію.
Апеляція проводиться комісією в присутності студента шляхом перегляду відеозапису його дій на станції та повторного заповнення чек-листу. Бажаємо успіхів всім випускникам!